Один боєць загинув, 10 поранено. Такі дані штабу АТО за минулу добу. На Луганщині вранці з артилерії та легкого озброєння бойовики відкрили вогонь по Оріховому. Із гранатометів по Трьохізбинці і Кримському. На Донецькому напрямку використовували важку зброю. З артилерії били по Авдіївці, пораненого місцевого мешканця. Напередодні з танків гатили по житлових будинках у селі Невельське Ясинувацького району. Двох дітей, 6 і 3 років, поранено. Одного перелом черепа, іншого струс мозку. Про це повідомили в прес-службі управління МВС у Донецькій області.